Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року. Вже за три дні за гроші друзів його поховали на Смоленському православному кладовищі в Петербурзі. Та похованим у Росії Кобзар був трохи більше 50 днів. Виконуючи заповіт, прах Шевченка взялися доправляти в Україну. 20 травня 1861 року на пароплаві «Кременчук» домовина Шевченка з Києва потрапила до Канева, де дві доби знаходилась в Успенському соборі. 22 травня у церкві відслужили панахиду і прах Тараса Григоровича віднесли на Чернечу гору. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю кропіте. Богдан Репета з Великих Гаїв під Тернополем з молоду схожий на Кобзаря. Торік брав участь у всеукраїнському конкурсі двійників Тараса Шевченка «Знайди Шевченка в собі». Життя і творчість великого Кобзаря пану Богдану по-особливому близькі, тому й прийшов сьогодні вшанувати його пам'ять. Лише бентежить Богдана Репету, що тернополян біля пам'ятника зібралось не надто багато. Ми, можливо, іконізуємо, робимо ікону Шевченка, це була звичайна людина, але мав талант від Бога, і він потрібно його більше читати і хоча б ті послання її виконувати. Звичайно, щоб було і більше людей йшли до Шевченка, так що Тернопіль повинен бути таким показовим місцем. Ну, що зробимо? Щось нас чим може погано інформовані люди. Духовенство у Тернополі з нагоди 152-ї річниці з дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка відслужило панахиду. Представники влади, громадськість поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. 2013 рік – це рік підготовки до урочистих святкувань 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І наше місто також робить кроки на зустріч цьому великому святу. І це не лише мистецькі чи урочисті заходи, це і ремонт, реконструкція, оновлення площі навколо пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Сподіваюся, що ці заходи, сподіваюся, що сам геній Кобзаря зможе бути тим, що об'єднає навколо себе і політиків, і всю Україну. Ми варті того, щоб мати потужну, сильну державу. Найцінніший, інтелектуальніший народ нас є. Все необхідне для цього є. І все залежить тільки від нас. Тож будуємо міцну, гарну державу, згідно того заповіту, який сьогодні згадуємо. Незнищенний Тарас і незнищенний народ, який породив його. І ми, якщо не будемо з'єднані з ним духом, то не зможемо дати відсіч тим, хто зазіхає на нашу землю. Ввечері біля пам'ятника Кобзареві у Тернополі відбудуться громадські читання його віршів.